11 тисяч гектарів території Волині нині затоплені через паводок, розповів речник управління ДСНС в області Володимир Несторов. Каже, рятувальники змушені відкачувати воду. Володимир Миколаєвич проживає на вулиці Захисників України у Ківерцях. Каже, майже тиждень у його дворі стоїть вода через рясні опади, а зливової каналізації нема. Говорить, звертався до міської ради з цього приводу, але безуспішно. У мене тут садок був. Потім почала вода затоплювати, мусив вирити сажавку. Сніг нападало, і вода піднялася, і подвір'я все в воді. Сусідка Людмила говорить, її подвір'я тиждень у воді. Каже, чекала реакції міських чиновників, до яких зверталася, оскільки підтоплення негативно впливає і на насадження, і на фундамент будинку. Він приїхав, подивився, постояв, каже, бий фундамента в заборі, щоб випустити воду. Ми вам тут нічого не зробимо, тут ще яма. Кажу, у мене туалета в хаті, не ван, нічого нема. У мене якщо в ямі, то вода. То що це не видно, що це не з ями вода? Прошлий рік сказали, що нам тут замірили, комісія приїжджала, зробили замірку, скільки шланга треба, викопають рова, тільки будете от себе ветки, це ваше. Не посилають нічого, забудьте. Локальні підтоплення у громаді фіксують та переадресовують запити від людей у підрозділи ДСНС, каже керівник профільного відділу Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик. Говорить, аби вирішити проблему, потрібні ливневі каналізації. В минулому році, скажімо так, почали робити каналізацію по літописній ливневу. Грунти просідають і створюється болото. Тобто це треба робити в суху погоду. Найбільше підтоплень наразі у Ковальському та Камінь-Каширському районах, розповів речник волинських рятувальників Володимир Несторов. З його слів, це в основному сільськогосподарські угіддя, заплави річок, низинні місцевості та домогосподарства, які потрапляють під паводкові води. Додає, воду відкачують за допомогою мотопомпи або пожежної машини у безпечне місце. Тільки за останню добу відкачено більше 600 метрів кубічних води. За минулу добу було 4 виїзди, це загалом по області. Зокрема, в місті Луцьку на вулиці Корольова, в селищі Торчин, в селищі Голоби. Починаючи з жовтня минулого року і до сьогодні випадає дуже багато, велика кількість опадів. Це дві норми кожного місяця випадає. Рівні підтоплення досягли річки Прип'ять, Стохід, а також річка Західний Бух. Відкачують наші ДСНСники насосними станціями, але це можна рік один покачати, другий. Тому що це відкачування веде до того, що будуть розмиватися фундаменти. Ростислав Кравчук додає, підтоплення також спричиняє відсутність зливових каналізацій. За словами речника ДСНС в області Володимира Несторова, через ймовірне погіршення ситуації моніторитимуть території разом із представниками гідрометеорологічних служб та водних ресурсів. Микита Чибар, Олександр Ватищук, Суспільне новини, Луцьк.